Спорту Галичина. Де розпочинається черговий матч п'ятого туру другої IT-ліги. 7. Роман Казюка, номер 9. Зараз момент у футзальному світі україної точки зору. Матч для обох команд. Зараз момент. Удар по воротах на місці. Удар по воротах від 10-го номера. Першого тайму у нас вже пройшов. 10 хвилин позаду. Удар, який поворот. Інкора проривається по флангу. Передача хороша, можна пробивати зараз по воротах. Удар біля. Грають у захисті гравці Інкора. Зараз момент, який вчасно виходить. Одразу біжать в контратаку. Хороша можливість зараз забивати, але... Тут Черстудіо з м'ячем Черковський. Переведення на протилежний фланг. Коваль Тарас пробиває. На місці відбилися, здавалось би. А це попередження, схоже. Попередження для 10-го номера. Тайм поєдинку Черстудіо Інкора, друга IT-ліга. П'ятий тур після першого... Василь номер 16, Федоренко, Андрій номер 17, Лев Микол. Знову Дячук пробиває біля стіни. Передача не зовсім вдала і контрвипад Черстудіо. Андрухів переводить на Чайковського. Момент! Йде передачу на другому таймі також позаду. І у нас нулі на табло. Зараз помилка у захисті. Удар як... Передача не проходить. Андрухів з м'ячем віддає передачу на партнера. Гайдар, 10-й номер, зараз Івашко на ударній позиції, Івашко забиває! 47-й номер, Богдан Івашко виводить Інкору вперед на 30. Черстудіо включить більше швидкості, через студію потрібно відігруватися, але після цього моменту ще один гол, і подивіться, що робить Інкора. Інкора забиває другий м'яч дуже швидко. Ще так у нас наразі інтрига зберігається в атаці. Суперники вриці Інкори, вихід один на один і не... Але цього разу вже помиляється. Гравці в жовто-чорній формі, момент і стійка рятує після ударів Василя Андрухіва. Ще момент відбивають до здобуття трьох залікових балів. Зараз можна пробувати по воротах, вони порожні, але зуміли зараз гравці. Від гравці Інкора і зараз удар по воротах. Рикошетка пішла, 0-2 попереду Інкора. Черстудіо намагається відігратися, другий пробивав. Розіграли швидкий м'яч гравці цієї команди. Передача на фланг, удар по воротах і стійко рятує Інкору. Інкора, яка здобуває перемогу. Андрій Гайдар та Богдан Івашко, автори забитих м'ячів. Здобуває перемогу Інкора над Черстудіо, здобуває три залікових бали. Дякую, що дивились з нами цей матч.